Це Юля. Зараз вона мама в декреті. У них із чоловіком двоє синів. Сьогодні старший син Юлі захворів і не пішов до садочка. Цілий день вона заледве давала раду двом хлопчикам водночас. А це Юлін чоловік Володя. Він саме розпочав власну справу, тож мав виснажливий день на роботі. Їдучи додому, він сподівався відпочити та смачно повечеряти. Удома Володю зустріли втомлені дружина і діти. «А де вечеря? Чому такий безлад? Чим ти взагалі займалася цілий день?» – обурився він. «Думаєш, це легко? Сидиш собі в офісі і тільки командуєш? Спробував би, як я!» – вигукнула ображена Юля. І подружжя почало сваритися. Побутові сварки можуть статися через нерівний розподіл домашніх обов'язків і призвести до гендерно зумовленого насильства, від якого найчастіше страдають жінки. Навіть у шлюбі вони можуть потерпати від зґвалтування та інших форм сексуального насильства, переживати економічне, фізичне та психологічне насильство і не мати змоги про це розповісти. Чи можеш ти вплинути на ситуацію? Звичайно, крок назустріч партнерським стосункам і потребам коханої людини може чимало змінити. Погляньмо на ситуацію ще раз. Володя повертається додому, бачить безлад, утомлених дружину і синів. Володя засмучений, але на цей раз у нього інша реакція на ситуацію. «Люба, ти зголодніла?» – запитує він. «А як почувається наш старший син? Іде на поправку. Я приготую вечерю і вкладу їх сьогодні, щоб ти відпочила, а поки що заварю нам чай». Важливо розуміти, що партнер, який працює за гроші, має розділяти тягар хатньої роботи та догляду за дітьми, оскільки в роботі по дому немає вихідних та встановлених годин роботи. Вона триває 24/7 і не закінчується. Часто на заваді нашим рішенням стають саме гендерні стереотипи, адже чоловік може не лише заробляти гроші, а й бути чуйним батьком і надійним партнером, розділяти хатні обов'язки та догляд за дітьми. Це про взаємопідтримку та партнерські стосунки. Зроби виклик гендерним стереотипам. Побудуй партнерські стосунки з коханою людиною.